виставка моїх картин, а саме «Херсонщина квітне» називається. Тут представлено 13 картин, які ви зможете побачити в вигляді календаря. Але саме ці картини, вони передані краєзнавчому музею Херсону. Тому в майбутньому ви, якщо забажаєте, можете побачити їх саме в музеї. Я ніде не вчився, саме, що стосовно саме малювання. Це від щирого серця, так мовити. І я можу сказати, що малюю я, ну, зі школи. Малюю саме те, як я це бачу і як я це відчуваю. Це саме те, що мені подобається. Ти хочеш, що я.